А сьогодні у мене в гостях волонтер, співак, а людина, яка влаштовує пожежі русні, людина взагалі, яка любить смачно поїсти. Володя, можливо, я щось забув добав? Та ні, просто гарна людина, все. Гарна людина. Бродливо, я на сьогодні в ефірі Володимир Дантес на ФМ-Личина, я тебе дуже радий бачити. Вітаю вас. Я насправді тішуся, що дійсно український шоу-біз – це не тільки про спів, про музику, про стендапи, а це і про позицію. Мені дуже сподобався твій вчорашній коментар на цю витівку Ілона Маска. Знаєш, я коли написав, це все ж таки емоційний, типу, такий крок, але з іншого боку я розумію і хочу всім донести в голову, що ну, він щось, ну, будь-хто, неважливо хто, але він просто має якийсь вплив, не якийсь, а дуже потужний. Але він пише щось емоційно, бо він, як це, знаєш, свободна, вільна людина, що хоче, то я пишу. Що хоче, то роблю. І ми пишемо. Але головне запам'ятати, що нам не треба ні від кого нічого чекати. Нам допомагає, дякую вам велике. Не допомагає, дякую велике. А це просто розраховуйте кожен сам на себе. Бо оцей приклад доводить, що ми тільки у нас і є. Та, звісно, бо, знаєш, в нього така позиція, він ніби і дає нам старлінки, тут відключає, він ніби і, то, і замирить тут такі мемасики. Бабки роблять зло. Бабки роблять зло. Ні, реально, я тобі дуже дякую за твою позицію. Мені подобається той формат, який ви з Олексієм Дурнєвим їздите в форматі пожежі, обговорюєте різні новини російські, такому більше в стьобному режимі. І я знаю точно, що ви їздите з цією програмою в волонтерських цілях. Є вже приблизно якось, можете підрахувати якусь цифру, скільки вам вже вдалося зібрати? Ми на початку рахували, бо це було щось в новинку, а зараз ми припинили, бо ну, насправді нам вже, чесно кажучи, не сильно цікаві ці цифри, бо головне – це допомога. Але останній раз, коли ми рахували, я ну, не знаю, ну там вже, я думаю, що близько до 10 мільйонів точно дійшло. Ого. Ну це так. Да, просто у нас паралельно ми можемо викладати це в Інстаграмі ще окремо збирати щось. Ну там люди просто скажені, дякую вам за те, що ви таке робите. Ну так, да, близько 10, я думаю, приблизно вже є. Це насправді дуже фантастичні цифри. А чи буде далі гастролювати пожежа? Ми зробили ось нещодавно в Києві велику пожежу, і чисто на аукціоні у нас, чисто аукціоном ми зібрали щось там близько 200 тисяч гривень, і я думаю, там буде більше ціна, коли ми все підрахуємо. І у нас залишилася одна пожежа у Варшаві велика, і поки ми на цей рік припиняємо до весни, бо занадто багато всього відбувається, ми не встигаємо нічого робити свого. Я думаю, що от сьогодні ти ж не просто так приїхав до Львова. Сьогодні твій перший сольний тур в житті, наскільки я розумію? Так, взагалі в житті, і в Львові. Я не знаю, коли останній раз я виступав як співак. Я не знаю, це було, напевно, не знаю, де ви були 8 років, знаєш? Де? Може, навіть і 10, я не пам'ятаю реально. Чуєш, але я так розумію, що ти сьогодні на виступах не будеш лише як артист. Ну, тобто ти будеш як артист, але ти там не будеш лише співати, але ти також будеш жартувати. Яка програма загалом? Можеш так поділитися трішечки з нашими слухачами? Все залежить від того, яка емоція в залі. Типу, все залежить від того, що відбувається саме в залі з людьми і на що вони готові. Бо інколи готові послухати якісь розмови, щось там поговорити, а інколи я розумію, що це зайве, бо ми так всі втомлюємось про розмов, що хочеться іноді просто поспівати, потанцювати. Все йде імпровізаційно. У мене немає якоїсь супер підготовленої програми, але в плані розмовної. Не те, що я починаю вигадувати пісні на сцені, ні. Але є якийсь жарт, хочеться інколи порозмовляти, що, хто, у кого буде відбувається взагалі в житті. А якщо ви хочете послухати якісь розмови, сьогодні ще і Вася Байдак паралельно тут робить мені конкуренцію, знаєте, зі своїми стендапами. Ну, ви не можете розділитися. Давайте запрошую його одразу на свій концерт. Він, може, і прийде. Ми ж все ж таки Bad Street Boys, понімаєш? Так, вау, наскільки? До речі, скільки вам вдалося зібрати цим кліпом? 10. Да. А скільки мільйонів переглядів в Інстаграмі? Там щось дуже багато, я сам репостив. Там... Два з чимось. Ну, офіційно ми 7 зібрали, ще там від мерча дотусовуються гроші, тож там теж близько 10. Ну, там дуже... Скільки вам часу пішло на макіяж, просто щоб замакіяжитись? І там просто такі плани вибрані, прямо як в цих кліпах 90-х. Ми так і хотіли. Слухай, ну, ми надалі, ми вже... У нас є великі надії і мрії про те, як розвивається взагалі цей гурт. І це ж, знаєте, це може для вас жарт, а для нас це життя, цей гурт, який збирає донати. Ну і звісно, що сьогодні буде твій концерт, тому давай, Володя, хвилиночка, кажи, що сьогодні буде відбуватися, де тебе можна почути і взагалі представ свій тур.
Сьогодні в Малевичі я чекаю на вас. Приходьте. Я знаю, що відбувається зараз забагато концертів для нашої країни, але це прекрасно і це супер, що таке є. Чому ви повинні витратити гроші саме на мій концерт? Ну, бо а на кого ще? Або де ви були 8 років? Що за питання? Буде прикольно. Будуть ваші, знаєте, львів'яни, будуть. Я запросив своїх друзів в гурт «Назва», вони сьогодні прийдуть. Просто в гості будуть, може, ваші знайомі і друзі. Не знаю, кайфуйте від моєї присутності. Та ні. Коротше, я знаю, що у вас у Львові такі затори, такі, як я, понаїхали сюди, в ваше чарівне місто, але сподіваюся, ви доїдете. Нічого, повір, таким людям ми тут завжди раді. Дякую. Тому...